Бігали, метали і стрибали. У Дніпрі розпочався обласний чемпіонат області з легкої атлетики. На старт вийшли як юнаки, так і дорослі. Продовж першого дня змагань спортсмени розіграли медалі у бігових дисциплінах, метанні ядра і стрибках у довжину. 17-річний атлет Сергій Помазан із селища Васильківка Дніпропетровської області виходить у сектор для метання ядра, налаштований на перемогу. Бере спортивний снаряд вагою 5 кілограмів. Ця спроба виявилася переможною – рівно 13 метрів. За 6 спроб Сергій випередив усіх суперників. Втім, самого спортсмена результат не задовольнив. Не дуже задоволений. На минулих змаганнях було набагато краще. Ну, так як ми давно не толкали, то вийшло не зовсім добре. Було не важко, треба більше тренуватися і більше часу виділяти для тренувань. Паралельно в легкоатлетичному манежі змагалися стрибуни в довжину. Серед чоловіків переміг фаворит змагань і вихованець місцевої спортивної школи номер 3 Олег Гребенюк. Він стрибнув на 7 метрів і 2 сантиметри. Для досвідченого спортсмена обласний чемпіонат – перший старт у цьому році. Тому поки виходить не все, розповідає Олег. Майстер спорту України робить ставку на літній сезон і збирається подолати 8-метровий рубіж. Це, звісно, не той результат. У мене особистий 7,60. Ми хочемо з тренером вийти на результат 8-метровий рубіж. Це МСМК. Вот, так як вже мастер-планку ми достигли, хочемо все-таки добитися цього результату, тому що 8-метрові прыжки – це дуже серйозний рівень в світі. Мабуть, людина 30 від сили має такий результат. В обласних змаганнях беруть участь переважно юні спортсмени. Це резерв головної збірної Дніпропетровщини, відзначають тренери. Поступало молоде покоління, сміна покоління. Спринт виграли матч 2005 года 6-9. Это приличный результат для этого года рождения. Вот. Длину выиграл 7-0-2. Ну, тоже такой результат, будем говорить, достойный. Легкоатлетичний турнір у Дніпрі триватиме до 27 лютого. Спортсмени розіграють медалі серед таких дисциплін, як біг з бар'єрами, метання диску та потрійний стрибок. Переможці цих змагань поїдуть у травні до Львова на командний чемпіонат України серед юніорів. А дорослі легкоатлети розіграють Кубок України у Дніпрі на початку травня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».